За першу добу нового року на Тернопільщині на світ з'явилося шестеро немовлят. Це на дві дитини більше, аніж у першу добу минулого року. Серед новонароджених двоє хлопчиків і четверо дівчаток. Із новими мешканцями Тернопілля зустрічалася наша знімальна група. Маленька Вікторія – перша тернополянка, яка цьогоріч з'явилася на світ в обласному перинатальному центрі. Дівчинка народилася у новорічну ніч о 3 годині 10 хвилин. Для Вероніки це перша дитина. Молода мама схвильована та горда. Каже, дівчинка дуже спокійна. Я всю вагітність жартувала про те, що буду в новорічну ніч родити. А потім так і сталося чомусь. Ми планували святкувати Новий рік, а в 11 годині вона захотіла народитися. Дуже гарна дитина. Що я можу сказати? Їсть, спить, чим на себе веде. І особливо, я б не сказала, що мені важко з нею. Вже зранку 1 січня населення Тернопільщини поповнили ще 5 малюків. Усі дітки здорові. Це є в мене друга дитина, дуже бажана. Народилася 1 числа, 1 січня, 9:55, ми вже народилися. Вага була 450-52 сантиметри. Я задоволена і дуже рада. Ще прийду. В новорічну ніч нас народилася дівчинка, 2200, вона зараз здорова, з мамою ще перебуває в перинатальному центрі. А взагалі всіх діток 1 числа народилось 6, двоє хлопчиків і 4 дівчинки. Порівнюючи з минулим роком, це на двоє дітей більше. За минулий рік у Тернопільській області загалом народилася 8401 дитина. Це дещо менше, ніж у 2015 році. До слова, модними іменами у 2017 році будуть Соломія та Матвій.